Кривавий пунш, їстівні пальці мерців та чудернацькі костюми монстрів. У Кропивницькому напередодні Геловіну бібліотекарі влаштували для школярів пекельні вечорниці. Книгозбірню вирішили прикрасити у горор-стилі. А щоб дітвора не знудилася, придумали низку розваг. Зазирнув у потойбіччя на містичних посиденьках і наш Володимир Іванченко. Що є символом свята Хеллоуін? Тиква. Молодець. Вампіри, відьми, а з ними ходячі мерці. Такий дрес-код на костюмовану геловінську вечірку обрали собі школярі. За народним повір'ям, чудернацький одяг маскує від злих духів, які у Хеллоуін розгулюють світом людей. Ці монстри називаються Слендеріна. Вона нападає на людей. Бібліотекарі теж байдики не били. Над інтер'єром, наче у голівудських жахах, чаклували кілька днів. А щоб малечі було не тільки страшно, але й весело, припасли їм купу цікавинок. Тут, наприклад, можна почитати або взяти додому культові жахи Стівена Кінга. На виставці представлено десь біля 20 книжечок, і вони охоплюють різні смаки. Тобто це як є і класика жанру, це, наприклад, По, і Дракула, і Франкенштейн. Так і більш новіші автори, це як Кунц, наприклад. Також у нас представлені навіть комікси, якщо хто бажає переглянути. Неподалік від читальної зали любителі містичних фото можуть зробити світлину в маєтку чистокровної відьми мадам Жужу. Ми підібрали ті декорації, які були в нас в книгозбірні. Також багато декорацій приносили самі бібліотекарі, наприклад, тиквочки, які вони виростили на власних городах та дачах. А вдома перешукали якісь старі речі, вже не потрібні, такі як чемодани, також поприносили їх в бібліотеку. Ну а іншу кількість декору вже готували всі разом, тобто використовуючи марлю або бинти. Яке ж свято без банкету? У меню страви тільки для справжніх гурманів. Пригощають школярів пекельною випічкою, а запивати пропонують кривавими коктейлями у шприцах. Це я будто, я це будто, а стоящую, що кровь. Вкуснотища. Це печиво у вигляді пальців відьми, яка є, в принципі, символом цього свята. Рецепт дуже простий, нічого складного в цьому немає. Це борошно, це масло, це є яйця. Тобто дуже смачно і корисно для дітей буде. Геловінські гуляння в бібліотеці затяглися на кілька годин. Організували їх передусім, щоб нагадати дітям про традиції святкування вечора усіх святих, говорять бібліотекарі. А також ближче познайомити з культурою інших держав. На фінал посиденьок діти і дорослі гуртом переглянули містичний мультик. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини «Правда тут».